В обласній бібліотеці для дітей провели захід «Поетичний віночок мудрих порад», приурочений 155-й річниці з дня смерті українського поета Тараса Шевченка. Подробиці далі. Школярі з великою цікавістю слухали розповідь про нелегке дитинство Тараса Шевченка, його любов до рідного краю, до місця, де він народився та виріс. А також дізналися про його творчість не лише як поета, але й художника, та познайомилися з його мистецькою спадщиною. Під час заходу діти читали поетичні твори та співали пісні на слова генія. Поезія Шевченка – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини. Його поезія викликає в людях почуття гордості і захоплення красою, своєю силою і народною мудрістю. Шевченко для мене – це великий поет, дуже старанний поет, гарні твори писав, вірші, поеми. Ти читав Тараса Григоровича Шевченка? Що можеш сказати про нього? Що він прославив нашу Україну своїми віршами про природу, дарував дітям щастя своїми віршами. Я можу розказати його заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Дуже люблю творчість Шевченка, Тараса Григоровича Шевченка. Знаю багато віршів, трошки знаю віршів його на пам'ять. Знаєте, якщо сказати фамілію Шевченка, можна зразу зрозуміти, що це наша Україна. Він є великим прикладом для всіх дітей. Напевно, весь світ він прославив Україну. Він дуже гарно малює. Його віршів знають багато навіть малих дітей. У наш час творчість Шевченка стала невід'ємною часткою духовного життя народів світу, їх зброєю за суспільну думку, мир, свободу і демократію. Минають роки, змінюються покоління, та твори великого кобзаря завжди залишаються новими і актуальними. Починаючи з першого класу, ми знайомимося з відомим нам кобзарем. Це є наш рідний Шевченко, тому що вони завжди згадують про нього не тільки на уроках літературного читання, а й в повсякденному житті, бо він є наш наставник, наш вчитель. До свята ми готувалися досить так насичено, тому що діти підбирали вірші, слова, які в неї їм підійдуть. Вони старалися навіть самі допомогти нам, хто може бути у ролі Шевченка. У нас є дві сценки такі, і саме діти підібрали, хто може бути його мамою, хто може бути його Оксанкою, подружкою. Тому досить так цікаво проходила підготовка до цього свята. Я ознайомилася з творчістю Тараса Григоровича Шевченка у другому класі. Ми вивчали його вірші ще з мала, навіть садочку. Я можу сказати про нього те, що він дуже талановита людина, те, що Україна дуже рада його віршам, те, що в яку країну ти не поїдеш, всі знають його вірші. Його вірші перекладаються на різні. Ти знаєш вірші Тараса Шевченка? Я знаю вірш «Мені однаково чи буду». Мені однаково чи буду. Я жить в Україні чи ні? Чи хтось згадає, чи забуде? Мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі берись між чужими і неоплачений своїми, в неволі плачучи умру. Для багатьох поколінь поет – явище велике і вічне. Тому поки б'ються серця людей, доти звучатиме слово Тараса.